Одинадцятикласниця 16-ї школи Тернополя Каріна Андрусик отримала грамоту в галузі позашкільної освіти і премію імені Володимира Радзієвського. Дівчина вже 5 років займається спортивним туризмом. Цьогоріч стала срібною чемпіонкою України. Ми ходимо в походи в гори. Ми змагаємося, тобто це змагання, які проводяться зазвичай в лісі, живемо в польових умовах, і суть їхня заключається в тому, що в нас є або яр, або колода, тобто, і ми маємо цю перешкоду пройти, використовуючи мотузки, карабіни. І хто швидше пройде цю дистанцію та не заробить штрафних балів, отримує краще місце. А от випускниця 3-ї школи Тернополя Олександра Хомишин отримала премію імені Івана Полюя за досягнення у галузі фізики. Йшла я до цього не перший рік, звичайно ж. Я декілька років поспіль мала призові місця на фінальному етапі конкурсу захисту наукових робіт учнів-членів Малої академії наук України у секції експериментальної фізики. І також у 8-му класі цей свій шлях я почала з призового місця на всеукраїнському етапі олімпіади з фізики. Загалом нагородили 60 дітей, яких відзначили у 12 номінаціях. Це учні різних шкіл області, профтехучилищ, студенти, які стали кращими в різноманітних конкурсах та олімпіадах, проведених під час навчального року у різних наукових і творчих напрямках. Фестиваль-форум «Гордість і надія Тернопілля» проводять традиційно, аби підсумовувати успіхи дітей області. Головна зміна сьогодні для нас – це результат. Якщо ми маємо 15 рік, коли наші діти по результатах ЗНО, зовнішнього незалежного оцінювання, займали 14, 15, 16 місця, то впродовж останніх 2 років, 17-го, 18-го року, наші діти Тернопілля тримають лідируючі позиції по результатах зовнішнього незалежного оцінювання серед областей України і твердо займають 1-й, 2-й і 3-й місця. Дякую вам за це. Сьогодні за спиною у кожного з вас тут присутнього дуже важливий пройдений шлях. Сьогодні дуже приємно вас бачити, що ця кількість не зменшується дітей, які працюють, які жертвують дуже часто собою для того, щоб мати оці здобутки. Окрім почесних грамот, діти отримали грошові премії імені видатних земляків.